взяти за основу і проголосувати за основу і в цілому саме цей законопроект 1851. І окрім тих заповідників, природних парків, ми пропонуємо відновити норми, що стосуються дошкільних, загальноосвітніх навчальних закладів, закладів культури, науки, охорони здоров'я, соціального захисту, фізичної культури та спорту, які повністю утримуються за рахунок коштів державного або місцевих бюджетів. Зараз це податкове навантаження створює дефіцит безпосередньо в бюджетах цих закладів. Так само відновити норму про дослідні господарства, науково-дослідних установ і навчальних закладів сільськогосподарського профілю та професійно-технічних училищ. Жодних нових позицій не додаємо, а стабілізуємо роботу системи освіти, науки, охорони здоров'я і заповідників та природних парків, які фінансуються з бюджету. Я хотів би нагадати, що сьогодні стан природно-заповідного фонду в Україні є дуже і дуже складним. Реально наші парки, наші заповідники сьогодні виживають. І це буде дуже гарна допомога для того, щоб об'єкти ПЗФ сьогодні втрималися на плаву. Тому пропозиція, шановний Володимире Борисовичу, голосувати 8050-1 за основу. І вже потім у комітеті чітко пройтися по переліку, щоб зараз ми з голосу перелік не розширювали і не звужували. Давайте голосуємо за основу, а в другому читанні розставимо крапки над «і». Прошу голосувати. 1850-1 за основу. В порядку підготовки до другого читання ви визначите.